Всем привет! Сегодня у нас «Ночные кошмары 2». Поехали! Опа-на! Я покинувся. Нормально. Жив в цьому майдані, а зараз я живу поряд з телевізором. І в мене є кубик. Ну все, я вважаю, що це перемога. Пішли зі мною. В мене є кубик. Це що? Хтось воняє. Неприкольно. Кубик прикольно. А то, що воняє хтось, неприкольно. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Мені туди. Зачекай. Все, пішли. Опа-на, черевик. Це їх щось. Ось, тримайте. Мабуть, загубили. А що? Іди сюди. Та-та-па, я без тебе не піду. Так, це вже було майже. О. А ну-ка. Мене є? Мене запальнички немає, тому я спалити тебе не можу. Ага. Не дарма я тебе з собою беру. Давай, йди далі. Стривай, ти. Де кубик? Кубик. Де? Він кудись тут, сюди. Туди чи сюди? Так, стривай. Ти реально кубик. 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 Він зник. Кубик зник. Я би взяв з собою коробку, але вона надто важка. Тому обійдусь без неї. Ти що? На що ти змушуєш мене бігати, а? Все ж таки в мене немає запальнички, щоб тобі погрозувати. Погрозувати. Пям, пям, пям. Прикольно. О, якийсь міст. Серйозно? Мені вниз точно. А тут нічого немає. А кубик є? Є кубик? Опа-на. Ти кого їш? Тут нормально все? Диви, там ще щось є. Так,
Мені здається, там пастка. Хопана, ти бачу. А тут є щось ще? А ще щось? Мабуть, немає. А там є хтось вдома? А ну. Відзовіться. Там, мабуть, хтось є. Я їх не бачу. Так, стриває. А я бачу їх. А я їх бачу. О, палиця. А ну-ка. О, я можу битися. На тобі. Хотів мене з'їсти, а не вдалося. Понюхай мою дупу. Все, я піду. Так, ще палиця. Ну, давай спробуємо. А ну, хто тут сильний? Я. Ніфіга собі. Оце так. Цей звук мене не дуже приваблює. Жесть. Ти що? Ось тобі. Опана. Я побачив те, що я хотів побачити. Так, коротше, тут є шишка. Ну, йди сюди. Так. Іди сюди. Ось тобі. Все, тепер можна безпечно йти. Є хто вдома? Або що це таке? Я не злякався. Все нормально, чесно. Що тут є? Це що? А це хто? Ти хто такий? А? Давай. Добре. Доведеться через вікно. Але перш ніж туди піти... Я хочу взяти з собою пляшки. Добре, одну пляшку. Ні. Я не хочу туди одразу, я хочу туди. Я... Там все. О, вона не розбилася. Та що б тебе? Так, зараз я її закину туди. Зараз все буде.
Я злякався трохи. Але це трохи, це не рахується. Так, що в нас тут? А пахне як? Смачно. О, я можу це скинути, ану. Давай. А ну-ка, а з битим склом ти хочеш їсти? Вона нічого не робить. А ну давай. Оце херючево. Ось тобі. Ось тобі ще. Давай. Що туди ще можна запильнути? Ти що, воно ж гаряче. Ось що. Страйк. Ну все, пішли далі. І це все. О! Я його зачинив, а я хочу відкрити, ну. Та ні, відкрий. Хазяйную на кухні просто, от так. Тож нічого. А ти думав, я туди піду? А ні. Я тут буду сидіти. Ну добре, добре, йду туди. Хто там музику грає? А ну, вимикай. Сокира, дай сюди. А ну... О, ну все, зараз комусь буде хана. Ти бачив це? Джоні, я вже йду. Джоні, тримайся. А Джоні вже тут. Де ти? У мене для тебе є капелюх, вони ж теж капелюхи. Привіт. Що ти чумазий? Ля придурочний, я зараз його цією секирою. Тобто ні. А, он ти де, ну йди сюди, я зараз тебе, блін, тут це те, що ти мене штовхаєш. Опа, ну. Ви мене не бачили, я вас не чув, бо я вас не бачу, все, бувайте. А, чи їм пофігу, ну і ладно. Ти робиш? Ти нормальний, ні? Все, хоч і мене боятись, я ж тебе не кусаю. А, тобто якщо тобі потрібна допомога, так іди сюди? А пішов ти в дупу. Не хочу я з тобою гратись. Зараз теж буду штовхатись, де моя пляшка? О. На, попий. Це твій башмак? Диви, в мене є попити. Будеш? Добре, пішли нагору. Ти там йдеш, ні? Ти сюди. Все йде.
Бачиш? Там ключі. Пішли. Серйозно? В тебе вона? А ну віддай сюди. Дай сюди. Лови. Все, давай. Поїхали. Бачу, в мене ключі. Пішли. Грибочек, грибочек, а ну стій. Я тебе зараз з'їм, а ну йди сюди. Ти куди це поліз, а ну йди сюди. Годі від мене бігати. Вилазь. Ах ти малий. Я зараз тебе впіймаю. Або ні. Так, а він точно туди пішов? Опана, привіт. А що ти зробиш? Там прикольно, пішли сюди. Ти йдеш? Ні? Диви, в мене шапка є. Хочеш таку? Там вже вулиця, нам потрібно щось, щоб... О, це підійде, пішли. Нога, нога, нога. Так, а як туди? А, тобто його можна просто... Давай, штовхай. Опа-на. Давай по-тихому пройдемо, щоб він нас не почув. Так, я зрозумів, він нас побачив. Він побачив нас, біжи. Жима. Стрибай, ми хобіти. Все. Іди звідси. Сиди тихо. Не ворухайся.
Давай, в нору. Ось він страшний. Я хотів подивитися, що там знизу. Це не прикольно падати. А ти чого не... Тобто ось так, так? Давай думай. Я не знаю, що робити. Оце. Ти серйозно, мене кинув. Гай! Ну давай. Все, нормально. Пішли далі. Бежимо. Давай ти далі підеш, а я тут постою. Все нормально. Я всього лише в болоті поплавав. Пішли. Біжимо. Давай далі. Дивись, що я знайшов. Давай. Скажи привіт. Що, він все? Закінчився? Трохи гудить, але нормально. Що він там, а? Коротше, все супер.